Федих Галина Васильівна, вчитель математики Чернівецької спеціалізованої школи фізико-математичного профілю номер 6. Я от прийшла сьогодні на колегіум для того, щоб висловити своє обурення, тому що всі вчителів під одну, як то кажуть, гребенку не потрібно вести. Я була на курсах, да, підвищення кваліфікації, заочні курси. 2 дні в жовтні і 3 дні контрольних, це було у квітні місяці. Я хочу щось сказати. Ці курси нічого такого не дає, тому що на протязі цих курсів я самостійно працювала, самостійно над презентаціями, над проектами, підготовка до ЗНО, ДПА і так далі, все проводилося самостійно. Були моменти проведення курсів як філософії, педагогіки, але в основному спеціалізацію ми самостійно це все проводили. Я хочу сказати, да, я ЗНО здала, я не хочу сказати, що це секрет, я на 12 балів здала. У мене в цьому році здавало 21 чоловік ЗНО, із яких 12 здали на достатньому високому рівні. 4 одинадцятки, 1 десятка, тобто 5 на високому рівні. Це не означає, що я не кваліфікований, я трієчник, раз у мене діти такі здають. У мене є діти-переможці і міських, і обласних олімпіад. Взагалі я рахую, що Оксана Михайлівна, яка сказала, що ми їй не колеги, то можна вважати, що ми вважаємо її не начальником. Чому ми маємо виконувати її накази, якщо ми для неї ніхто? Розумієте як? І я хочу сказати, що взагалі вчителі наші буковинські працюють як-ніяк найкраще. Дуже багато дітей наших, які їдуть і в Київ, і за рубіж, і які показують високі результати, і які цінують наші знання. Так що я вважаю, що, Оксана Михайлівна, треба якось прислухатися до колег, прислухатися до дітей, які навчаються, які поважають нас як вчителів, які мають результати, які мають якісь досягнення. І я хочу сказати, що все-таки вчителі – це висока категорія людей, яка має працювати з дітьми, а ви знаєте, які зараз підлітки. Достатньо складно нашій державі і достатньо складно нам їх організувати і взагалі повести правильний шлях їхнього життя. Так що дякую вам за увагу. І я рахую, що вчителі наші найкращі.